рівні жаги до екстриму, аби випробувати власні сили. Це учасники зимової гонки нації, яка відбулася у Буковелі. Цього року до неї долучилася рекордна кількість відчайдухів – понад 700 чоловіків та жінок зі всієї України, а також Сполучених Штатів Америки, Голландії, Молдови, Румунії та інших країн. Їм необхідно було подолати більше 20 перешкод, підійматися по засніженим схилам, пролазити під шинами, носити важкі ланцюги, влучати сніжками у ціль і, головне, підкорювати складні конструкції. Найважче це було в фіналі, на руки. Я б міг би пробігти ще стільки разів там по колу, але рукоходи не зміг пройти. Просто з першого разу не вийшло, на другий сил менше, на третій вже просто психологічно не витримав. Очень круто. Я не ожидав на второе місце. Вообще, біжала тільки для себе. Нереальні емоції, нереальні. Це більше, ніж спорт. Це побіждаєш себе і в першу чергу понимаешь, что на этом мире нужно работать головой, а не руками, что это очень тяжело. Загальна протяжність траси цього року понад 7 кілометрів. Головна новинка – це забіг еліт. Він максимально наближений до європейських стандартів. Конструкції тут складніші, а замість штрафів у вигляді вправ бурпі учаснику необхідно пройти штрафне коло. У підсумку до фінішу дійшли найвитриваліші. Серед них переможець еліту серед чоловіків Євген Шеретов. Молодий батько родом з Дніпра, а нині працює айтішником у Голландії. Моє тіло створено для гонок з препятствиями. Тобто я можу бігати, я можу лазити, і мені це подобається. І в комбінації все, це якраз те, що потрібно. Тобто я не можу бути хорошим бігуном, тому що я знаю, що є краще 100%. Я не можу бути хорошим клімером, да, от лазити по скалолазанню, або що, тому що є технарі, які це професіональні. А от комбінація всього цього, от це якраз те, що мені подобається. Цього разу переможці еліту отримують кваліфікацію на чемпіонат Європи по забігу з перешкодами. Організатори пояснюють, саме тому гонка нації виявилася надскладною, щоб підготувати майбутніх чемпіонів. Ми зрозуміли, що нам вже зараз необхідно їх готувати до надзвичайно складного етапу. Щоб вони приїхали туди і були принципово значно краще готові, ніж минулого року. Тому ми за зиму підготувалися, повністю оновили всі свої перешкоди, і на сьогоднішній день вони відповідають майже всім європейським стандартам, і вони, звичайно, значно складніші, ніж були навіть минулого року. Загалом зимова гонка нації, якою відкривають сезон, проходить в Буковелі вже вчетверте. Наступні старти відбудуться у травні в Києві. А от в Карпати змагання відчайдухів повернуться вже восени.